Додому з тріумфом. Спортсмени міської федерації рукопашного бою продовжують підкорювати п'єдестали міжнародних змагань. Першим у цьому році став турнір у бельгійському Ватерлоу. Представляти місто у складі національної збірної вибороли право 10 криворіжців. Уже на протяжении 5 лет сборная Украины выезжает на эти соревнования в Бельгию, на международный турнир. Подготовка была довольно-таки продолжительной, год. Все-таки мы знали за эту поездку заранее. Отбирались дети на эту поездку, был очень серьезный подготовительный этап. Соревнования проходили в разделе «Демонстрация техники ката» и «Легкий контакт». Найбільший внесок у загальнокомандну скарбничку нагород зробили саме криворіжці. В активі рукопашників – по 4 золоті, срібні та бронзові медалі. Бельгія була для мене другі такі змагання, і коли я виїжджаю до Європи. Перші була Польща. Я задоволений результатом, тобто дуже радий першому місцю. Конкуренція була дуже велика, німці та бельгійці дуже сильні супротивники, класні хлопці. Тобто в кінці, коли закінчилось нагородження, ми пішли до п'єдесталу, виходить, нас фотографували, і коли, виходить, ми спускалися, вони пожали, виходить, руку мені, сказали те, що їм сподобався бій. У загальнокомандному заліку перше місце посіли господарі, друге виборола збірна України, а третє – рукопашники з Нідерландів. Сьогодні спортсмени у мерії приймають вітання та нагороди. Це вже не перший турнір, і не другий, і не третій, на якому ви, криворіг, показує дуже-дуже гідні результати. Слава Богу, у нас безпекова ситуація дозволила з початку 2023 року відкрити всі ДЮСШ наші, спортклуби в режимі офлайн. І це і безпекова ситуація через те, що ми змогли побудувати сховище, укриття. А ви молодці, що тренуєтесь. Успіх криворізьких рукопашників примножив досягнення федерації. Окремим дав можливість підвищення у спортивному класі. Зараз ми готуємось до двох чемпіонатів. Це Кубок України в Києві і Кубок Європи в Польщі. Метою поїздки до Польщі, саме моєї, становиться мета завоювання мастера спорту України з рукопашного бою. Також на Кубок України я збираюсь поїхати першим чином за досвідом і, звісно ж, за медалями та призовими місцями. За професіоналізм, вагомий внесок у розвиток спорту в Кривому Розі та популяризацію рукопашного бою на міжнародному рівні переможці та призери турніру в Бельгії отримали грамоти від міста. Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.